Втрата для Сумщини. Учора поблизу Авдіївки загинув уродженець Білопільщини Юрій Щербина. 42-річний чоловік був стрілком 58-ї окремої мотопіхотної бригади. О 15:25 16.02.2017 року під час снайперського обстрілу отримав смертельне поранення старший сержант Щербина Юрій Володимирович. Тіло військовослужбовця було евакуйовано до медичного пункту батальйону міста Авдіївка. Військовослужбовець знаходився в засобах захисту. Чоловік жив у селі Вороніно Білопільського району, там його й поховають завтра.